Отже, друзі, в цьому році нашій компанії виповнюється вже 127 років від моменту створення всесвітньо відомого НАТО. Ось на цьому стенді назірвана експозиція ретро-реклами з усього світу. Загалом компанія виготовляє близько 3,5 тисяч різних видів напоїв. Ось в цьому стенді та ось в цьому назірвана експозиція напоїв, які виготовляє наша компанія в різних країнах. Потім ви можете подивитися.